Четвер, 20 червня, в ефірі новини на 11-му у студії Євген Коптів. Вітаю вас. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. І далі у випуску розкажемо про таке. Бояться користуватися ліфтом. Мешканці однієї з багатоповерхівок у Дніпрі скаржаться на некерований підйомник. Він ледь не зірвався у шахту. Чому і хто винен? Якось вже задумуваюсь, якщо навіть відремонтують, що ж воно далі так буде? У Дніпрі пенсіонерка тероризує сусідів, закидає все сміттям, розводить тарганів та не дає людям спати ночами. Що кажуть соціальні служби? Котів, я не знаю, вона позбавлялася половину там і четвертувала їх, і викидувала через балкон. Купатися чи не купатися? Попри заборону, дніпряни активно відпочивають на пляжах. Чому це небезпечно? А куди пенсіонер може поїхати? Ну, як, в принципі, кожен українець. Ну, куди? Нікуди. Зараз. Станом на 15-ту годину в області із тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас прибережні громади Нікопольщини знов під прицілом ворожої артилерії та FPV-камікадзе. Вночі ж наші оборонці неба збили над областю 5 шахедів та 4 ракети. ППО працювало у 3 районах. На Криворіжжі постраждали 3 чоловіків, 2 ушпиталили, ще один лікуватиметься вдома. За даними повітряного командування «Схід», крилаті ракети, випущені зі стратегічних бомбардувальників, заходили з південно-східного напрямку. Їх збили у прифронтовій зоні Дніпропетровської області. Цієї ночі ворог масовано бив по всій Україні. Сили ППО збили 5 з 9 ракет та 27 безпілотників в межах 10 областей. Відомо про пошкодження високовольтної електромережі на Київщині. Енергетики намагаються до кінця дня повернути світло в домівки людей. Також окупанти атакували одну з теплоелектростанцій ДТЕК. 3 працівників отримали поранення і серйозно пошкоджено обладнання. На Вінниччині ж збили 4 ворожі дрони. Уламки шахеда пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. А зранку ворог обстріляв Херсон, бив із важкої артилерії. Пошкоджені приватні будинки. Поки то вже таке. Кухня осталася, веранда, так. Тим часом на Росії бавовняний хіт-парад. За ніч одразу на декілька ворожих нафтобаз завітали невідомі безпілотники у Краснодарському краї, Тамбовській області та Республіці Адигея. Пропоную подивитись, як горіло та палало. Якщо б сюди він долетів, от сюди, Платонські вже нашої не було б. Негода раптово накрила Дніпропетровщину. Шквальний вітер валить дерева, піднімає стовпи пилу. Які наслідки вже принесла негода та що говорять в гідрометцентрі? З нами на прямому зв'язку наш кореспондент Марко Ручка із подробицями. Марко, тобі слово. Женю, вітаю. Зараз ми у середмісті Дніпра. Шквальний вітер не припиняється від слова зовсім. З дерев сиплються гілки, а місцями вітер підіймає чималу хвилю пилу. Так, на Антоновича просто під час руху ціле дерево впало на машину. Деревопати в області повідомляють, що на трасі з Царчанки до Дніпра дерево також рухнуло на автівку. А ось така хвиля пилу піднялась на лівому березі Дніпра. Подивіться. Господи, мама тобі дорогая. Дніпропетровський гідрометцентр повідомив, на Дніпропетровщині оголошено жовтий перший рівень небезпеки. Наразі це все. Женю. Дуже дякую. Це був Марко Ручка про поточну ситуацію у Дніпрі і Дніпропетровщини, де дме сильний вітер. Отже, бувайте обережні і плануйте свої маршрути заздалегідь. Ми ж продовжуємо випуск. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього обласного воєнкома. У Нацполіції стверджують, що за півтора року повномасштабного вторгнення він незаконно збагатився.
придбав майна на 13,5 мільйонів гривень. Фігурант оформив на батька кілька автомобілів і дві квартири у Дніпрі, а на родича ще й підприємство. У ході слідства встановили факти декларування неправдивої інформації на загальну суму понад 4 мільйони гривень. Наразі досудове розслідування щодо колишнього начальника обласного територіального центру комплектування завершено, а обвинувальний акт скеровано до Бабушкінського районного суду. Екс-посадовцю загрожує до 10 років за ґратами. 242 тисячі гривень – таку суму застави обрав суд для чоловіка, який підірвав двох людей гранатою. Утім, якщо гроші не внесуть, на час слідства зловмисник буде за ґратами. Йому інкримінують незаконне зберігання боєприпасів та хуліганство. Наразі відомо, 23-річний чоловік незаконно придбав осколкову гранату та вирішив похизуватися нею перед друзями. Кинув боєприпас просто у громадському місці. Постраждали 17-річна дівчина та чоловік. Ліфт обвалився в будинку. Так спочатку подумали мешканці однієї багатоповерхівки Дніпра. Пізно ввечері жителі почули гучний гуркіт. Їм здалось, що здетонував боєприпас. Врешті з'ясували причину. Що ж саме там сталося? Чи постраждали люди? І чи може таке знову повторитись? Репортаж Марка Ручки. Шокуючі повідомлення про потужний вибух, які порівняли з детонацією бомби, це писали налякані жителі багатоповерхівки одного з житломасивів Дніпра. З'ясували, звук вибуху доносився із шахти ліфта. Думали, обірвались рейки. Я вже задумуваюсь, якщо навіть відремонтують. Що ж воно далі так буде? Мова про ліфт в багатоповерхівці на Паніках 87. Жителі кажуть, чули потужний гуркіт і думали, що підйомник просто обвалився в шахту. Але вже з'ясували, причина зовсім не поламаний ліфт. За словами мешканців, винні електрики. По вині ДТЕКу. Можу одне сказати, в цей день було вимкнення світла. І це вимкнення було хвилин на 10. Ми не зрозуміли, зазвичай виключають на 3 години, да? А тут виключили всього 10 хвилин і вимкнули. Тобто не зрозуміло взагалі це вимикання, тобто можливо за цього ліфт і зламався. Механік підтверджує здогадки жителів і пояснює, що саме стало причиною поламки. Приїжджає ДТЕК, вони роблять якісь свої роботи по станції. Они отключили фазы, потом их назад вернули, но поменяли местами, сделали перефазировку. В этот момент, когда то есть, двигатель начинает работать в обратную сторону. Саме через цю плутанину із фазами ліфт і вдарився об стелю шахти. Це спричинило гучний звук, схожий на вибух, який налякав місцевих. Люди прийшли, нажали кнопочку першого етажа, а ліфт метр поїхав наверх. І поки не уперся в потолок, він не зупинився. От це і случилося. Якби всередині були люди, чи минулось би все без наслідків? Ну, іспух. Тобто з житті нічого не вражає. Утім, люди, м'яко кажучи, не в захваті від таких непередбачуваних гуйдалок у шахті ліфта. Як пояснюють інцидент в ДТЕК, така ж ситуація далеко не перша і де вірогідність, що не повториться. Компанії про інцидент знають, кажуть, ремонтували пошкоджений кабель. Щодо самого випадку із неочікуваним вимкненням світла та некерованим ліфтом, в ДТЕК проводять ретельне внутрішнє розслідування. У рамках розслідування ми перевіримо, чи коректно застосовувалася технологія виконання робіт згідно нормативних документів, якими зобов'язана користуватися наша компанія у виробничій діяльності. Тож, поки електрики розбираються в ситуації, люди ризикувати і користуватись підйомником не наважуються. Марко Ручка, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу. А яка ситуація з ліфтами у вашому будинку? Чи впливає вимкнення світла на справну роботу підйомника? Пишіть нам у коментарях. Ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, і підписуйтеся на 11. Ми ж продовжуємо. Полчища тарганів та гори сміття. У Дніпрі пенсіонерка тероризує сусідів. Та не тільки нестерпним запахом і брудом. Аби людям веселіше жилося, ночами б'є по батареї палицею. До себе буйна містянка нікого не підпускає, хіба що котів. Їх у неї вдома щонайменше 5. Анастасія Вільхова все ж таки побувала в гостях у жінки. Подивіться, як все було. Непримітна чотириповерхівка у спальному районі міста. На перший погляд, і не скажеш, що тільки-но наступає темрява, тут починають кипіти справжні пристрасті.
заходом сонця прокидається не мафія, а 86-річна Майя Миколаївна. Саме вона останні 10 років буквально зводить з розуму власних сусідів. В неї почалися збої з пам'яттю, почала ображатися, почала звинувачувати, що ми заходимо до неї в квартиру, що ми їй накидаємо ці прусаків, що ми бандитки, що ми тут залазимо в квартиру, вона це бумажки всякі наклеювала. Та не тільки обвинувачення сипляться в бік мешканців будинку. Пані Вірі пощастило жити просто через стінку від Майї Миколаївни. Жінка каже, її сусідка вночі почала ще й бити металевою палицею по чавунній батареї. Навіщо? Аргументи є. Вона каже, а ти що, не знаєш? Я говорю, а що я дуже знаю? Та там же скільки їх валяється вже вбитих і скільки бандюків. Я б'ю по батареї. Що ви включали світло і всі йшли на допомогу мене визволяти оцих всіх бандитів. Починається це на з полдесятого і до 4 ранку. І якщо шалені удари лунають переважно вночі, то нестерпний сморід у квартирі постійно. Власне, помешкання жінка перетворила на справжнє сміттєзвалище, а на додачу принесла додому ще й котів. Спочатку вона держала курей в ванні, 10 курей, бо котики хотіли курячі ковбаски. Потім, вроді би, вже курей є, та почали з неї коти. Котів було більше 20. Ну, ви представляєте, от ви бачите, анцизанерія повніша, брусаки, мухи. Мухи круглогодічно, зимою, літом, одним цвітом. Котів, я не знаю, вона позбавлялася половину там, і четвертувала їх, і викидувала через балкон. Майя Миколаївна рідко виходить на вулицю, а останнім часом, припускають сусіди, через погіршення здоров'я в жінки почалися галюцинації. І вона забуває, де знаходиться і куди йде. Тільки тут можу дихати. Там не можна було мені дихати. Там ніякого воздуха немає. Тут мене тримали, і я повинна бути тут. Ми просто в страхі, тому що вона може включити газ. Іди знай, що вона з ним зробить. І ми повністю весь під'їзд до неї залежні. І вона ж нікого не слухає. Ми боїмося, що може бути, вона може зробити все, що угодно. А чоловік, який вже не відповідає за себе, не контролює свої поступки, ви самі бачили. Ну, він угрожує нам, угрожує нашому жилищу, угрожує нашим життям. Від такого терору психіка місцевих просто не витримує. Дві неділі постійний кошмар. Я потеряла сон, їду. У мене вже на нервній почті сльози прямо самопроизвольно, сльози текуть із очей. Тому що я і просто як з одної сторони жалко цю людину. І все ж, попри справжні випробування через видявки Майї Миколаївни, сусіди жінку переважно жаліють. І вона не винувата, діло все в тому, що вона ж це хвора людина. Це не того, що вона нам спеціально це все робить, що вона така зла, така. Ні, це просто хвора людина, якій потрібна поміч. Жителі будинку вже неодноразово зверталися, аби Майю Миколаївну відправили хоча б на лікування. Втім, все безрезультатно. Стільки років ми пишемо, на нас взагалі ніхто уваги не звертає. Не понимаю. Писали везде. Мэру писали, в прокуратуру писали, в социальные службы, куда мы только не обращались. Но мы получили в ответ ноль. У міськраді ж запевняють, намагалися зв'язатися з Майєю Миколаївною. Та жінка на контакт з соціальними службами не йде. Вийшли до пані працівники територіального центру, вони хотіли взяти її на обслуговування, допомагати, навести порядок в квартирі та приносити харчі якісь. Але ж пані Майя не відкрила двері. В міськраді кажуть, спробують відправити жінку до будинку-інтернату. Втім, для цього Майя Миколаївна повинна погодитись на цю процедуру. Тож, скільки ще жінка тероризуватиме власних сусідів і коли це врешті-решт закінчиться, влада прогнозів не робить. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Табу на купання у Дніпрі діє і цьогоріч. Усе через воєнний стан. Проте заборона людей відпочивати біля води не зупиняє. Як реагують рятувальники та представники міськради і про ситуацію біля водойм? Наша Олександра Максименко. Шановні відпочиваючі, наразі в Дніпрі немає жодного санкціонованого пляжу. Тому відповідальність за збереження життя і здоров'я покладається саме на вас. Так, на одному зі стихійних пляжів міста поліціянти та рятувальники інформують людей – купатися заборонено. Комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення – пляжний сезон не відкривати. Ми, як ДСНС, не здійснюємо тут жодних заходів для рятування людей. Тобто це небезпечно і відповідальність в разі якоїсь надзвичайної ситуації покладається саме на вас. Відпочивальники зізнаються, про заборону нічого не знали. Юлія каже, на пляж прийшла з родиною. Хоче позасмагати, адже цього року на море не збирається. Чоловік намагається купатися, а ми просто тут відпочиваємо з сином. Якщо дитина піде, то вона тільки з чоловіком, а так ми самого його не відпускаємо. Чи є безпечна альтернатива стихійним пляжам? За стихійні пляжі департамент парків та рекреації не відповідає. Тому доводиться лише гадати, що може підстерігати людей у воді. На офіційних пляжах може бути краще, та й тут комунальники відпочивати не рекомендують. Проте у міськраді розуміють, місцеві пляжі ледь не єдиний варіант відпочинку для городян. Тому три офіційних у місті підготували до відвідувань. З 22-го року пляжі зачинені офіційно в місті, але все одно базові роботи з догляду, з прибирання території ведуться, беруться санітарні проби води і чиститься обов'язково раз на рік акваторії пляжу. Крім прибирання, підфарбували сонцезахисні навіси та лавочки. А також на Монастирському острові оновили волейбольні сітки. Тут у воді людей небагато. Відпочивальники знають про заборону і засмагають на березі. А куди пенсіонер може поїхати? Як, в принципі, кожен українець. Куди? Нікуди зараз. Тому хоч так позаграти. Я знаю, я не купаюся, я ходжу загорати. Не впевнена, що вода дуже чиста і після води в мене не буде якихось там висипів. А ще тут немає рятувальників. Через те, що офіційних пляжів в місті немає, рятувальні пости не виставлені, рятувальники не чергують, і це створює додаткову небезпеку для громадян. Так само немає і медиків, тож любителям поплавати треба бути обережними на воді. Адже у випадку надзвичайних ситуацій рятувати буде нікому. Люди, батьки беруть відповідальність на себе, ми їх про це попереджаємо, що немає облаштованих майданчиків рятувальних, немає укриття. Тож купатись чи не купатись – вибір виключно на ваш страх та ризик. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини 11 каналу. Про спорт. 18-річний плавець з Дніпра став чемпіоном Європи. Олександр Желтяков виборов золоту медаль на дистанції 200 метрів на спині для України. Це перша медаль такого ґатунку на європейській першості 2024 з водних видів спорту. І на сам кінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі в день 25 градусів, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11 телеканалу. З нами працювала Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на YouTube-канал 11-го, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. І бережіть себе.